Розпочинаємо новинні випуски на Суспільному. Вітаю. У Сумах о 10-й розпочалась акція «Стоп судочванство». Учасники тимчасово обмежили рух транспорту біля обласної прокуратури. Організатори «Правий сектор» та ГО «Граніт». Причина – зібрання, судове засідання в апеляційному суді. Воно було призначене на 10:30 за скаргою Романа Чванкіна, власника мережі будівельних супермаркетів «Фрона», на ухвалу зарічного райсуду щодо зобов'язання звільнення захопленої сільської дороги у селі Радьківка Сумського району. Пан Чванкін захопив частину земель полігону, перешкоджає своїми діями тим, що він встановив паркан, ворота, перешкоджає місцевому населенню, скажімо там, користуватися лісом і частиною дороги. Тому прийшли під прокуратуру, щоб вони прислухались. Скільки можна терпіти вже? Віджимають, поки хлопці воюють, віджимають військовий полігон. В якій країні таке може бути? Де будуть, як людям взагалі жити отак? Ми приходимо оттуда, зато приходимо і бачимо, що в нас забрали полігон. Як туди повинні самоходки заїжджати? Там раніше дорога була. Поставили ворота, тепер не може заїхати, ні самоходка, ні гради не можуть заїхати, ні урагани, нічого. Треба спрашувати розрішення, бачите, у Чванкіна, щоб він розрішив. Він каже, да, як вам треба буде, я вам відкрию ворота. Ми хочемо звернутися до обласної прокуратури з метою того, тому що не відкрите кримінальне провадження за статтею самовправства, хоча неодноразово виїжджала комісія, ця комісія була Сумської обласної державної адміністрації в складі фахівців, де був присутній обласний архітектор, представники місцевого самоврядування, які визначили, що все-таки це є дорогою села, і вона самовільно перекрита Чванкіним, і там встановлені ворота. Але реакції з боку правоохоронних органів, тобто, не було ніякого. Свої вимоги учасники віднесли до обласної прокуратури. Речниця прокуратури Наталя Науменко позицію виклала письмово. Стосовно згадуваного громадянина в суді є дві господарські справи. Перша – про усунення перешкод шляхом демонтажу цегляного паркану в селі Радьківка. Друга – звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки на території Стецьківської сільської ради. У першій справі рішенням суду першої інстанції особу зобов'язано усунути перешкоди. Саме це рішення відповідач оскаржує. Засідання призначено на 14.01.2020. У другій справі суд першої інстанції погодився з доводами прокуратури. Апеляція також визнала, що особа користується землею без правовстановлюючих документів. Однак у даному випадку відсутній державний інтерес, тому позов мало б подати лісове господарство, а не прокуратура. Позиція суду. Відтак, у задоволенні позову відмовлено. На рішення апеляційного суду, який оголошували 6.11.2019 без участі прокурора, прокуратурою вже подана касаційна скарга. Позиція прокуратури незмінна. У першій і другій справі ми будемо відстоювати інтереси держави. Останнього свідка в одній зі справ про розгін Сумського Євромайдану мали слухати сьогодні у Білопільському районному суді. Тут розглядають, по суті, справу щодо слідчого міліції та прокурора. Загалом у справі допитали 62 свідка. Останній сьогодні до зали суду не з'явився. Чи прокурору відомо з приводу неприбуття, і якщо він змінив адресу, чи ви узнали його адресу? Адресу його проживання ми на даний час не узнали. Прошу направити судові виклики про виклик в наступне судове засідання вказаного свідка за місцем роботи. І в разі неприбуття його в наступне судове засідання будемо вирішувати питання про притягнення. Обвинувачені та захисник одного з них підтримали пропозицію про відкладення судового засідання. Дізнатися позицію цієї сторони з приводу проходження судового процесу нам не вдалося. Вони заборонили їх знімати. Суддя їхню вимогу підтримала. Відповідно до частини 6 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Мова йде про події 26-27 січня 2014 року. Тоді міліція розігнала Сумський Євромайдан, учасники якого зайшли до обласної ради. 13 людям інкримінували захоплення адмінбудівлі. Наступне судове засідання призначене на 27 січня. Сьогодні у Сумах зіграють два матчі чемпіонату області з хокею серед команд першої ліги. У 22-й на майданчику стадіону «Авангард» зустрінуться хокейні клуби «Охтирка», «Нафтогаз» та «Суми-04». Інший поєдинок зіграли вранці. На ньому побував Олександр Качанов. Сумські «Ворони» проти хокейного клубу «Коровинці». На майданчику стадіону «Авангарда» відбувся матч чемпіонату області з хокею серед команд першої ліги. На рахунку господарів хокейного клубу «Ворони» до цього матчу у сезоні 2020 була поразка від «Охтирки» «Нафтогаз» з рахунком 2-5 та перемога з рахунком 17-0 над хокейним клубом «Кролевець». Коровинці в новому сезоні стартували з перемоги над «Сумами-04», але через участь у матчі гравця, який не мав права грати у цій грі, їм була зарахована технічна поразка. Рахунок у сьогоднішньому матчі на 3-й хвилині гри відкрив гравець «Воронів» Богдан Верещага. Він же на 6-й подвоїв перевагу сумчан. На першу перерву команди пішли за рахунку 4-0 на користь «Воронів». Ярослав Марченко відзначився на 7-й хвилині, Юрій Чирва – на 22-й. У другому періоді сумчани забили ще 3 голи. Руслан Шкарок з 13 до 17 хвилини оформив дубль, а на 19-й свою другу шайбу в матчі закинув Чирва. У третьому періоді «Ворони» замінили воротаря. Місце Олександра Левшина зайняв Владислав Килисов. І на 3-й хвилині періоду Владислав виймав шайбу з власних воріт. Гол у ворота «Воронів» забив Юрій Дученко. На це сумчани відповіли 3 шайбами Юрія Чирви, який таким чином забив 5 голів у ворота коровинців. Матч завершився з рахунком 10-1 на користь «Воронів». Команді не вистачило трішки сили. Все-таки, як друга гра в сезоні, на цю зиму якось мало тренувань, мало льоду. Але всі старалися, всі молодці, спасибо. Ми виграли, команда краще просто. В турнірній таблиці «Ворони» наздогнали «Ромни» і вийшли в лідери. По 3 очки мають ХК «Суми-04» та «Охтирка» «Нафтогаз». «Коровинці» та «Кролевець» йдуть на 5-му та 6-му місцях. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Наступні повідомлення о 17-й рівно. Тоді розкажемо більше. До зустрічі.